Вітаю! В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Сидомська. І разом з координаторкою Креативних сил України Єлизаветою Ступак ми говоритимемо про захисників інформаційного фронту. Єлизавета, вітаю! Розкажіть нам, будь ласка, що це за формування Креативні сили України? Ще до початку війни і наступу Росії на Україну ми мали власний продакшн, відеоматику і також академію, де ми навчали студентів. І коли Росія наступила на Україну, ми зрозуміли, що це тотальна брехня. Взагалі вся ця війна почалась з брехні, а в Росії немає альтернативних джерел. Тому вони вірять пропаганді, і ми зрозуміли, що інформаційна війна також буде, і вона вже триває, і це те, куди нам потрібно включитись прямо зараз. І взагалі інформаційний фронт – це справді зараз визнаний фронт, такий самий, як і передова. Спочатку ми зібрали всіх людей, які були біля нас, і почали працювати. Потім ми почали публікувати просто по своїх ресурсах, що ми створили ось таку організацію, де ведемо інформаційну війну, і всі бажаючі можуть долучитись. В той час ми не думали, що в нас буде прям так багато людей насправді. В перший же день я почала обробляти заявки, і щохвилини приходила одна заявка. Я просто не встигала їх обробляти, і зараз від початку війни у нас вже майже 34 тисячі людей. Щодня приєднується близько тисячі людей до нашого чату загального, і кожен допомагає, чим може. Це дуже допомагає людям в тому плані, що вони задіяні і немає цього синдрому вижившого, коли вони депресують з того приводу, що вони нічого не можуть зробити і знаходяться в безпеці, тому що вони розуміють, що вони ведуть таку ж саму війну просто з тилу. А чим безпосередньо ви займаєтесь? Ми створюємо креативи і доносимо сенси як до Росії та Білорусі, в яких сильна пропаганда, так і до світу, і також створюємо креативи на Україну. Тобто, по факту, це є три напрями. Це просвітницький контент на Росію і Білорусь, це просвітницький контент для світу та підтримуючий контент для України. Учора ми усі були різні. Та сьогодні ми воїни. Ми щит, що береже нашу землю. Ми піклуємося про близьких. Інформуємо світ. Даємо відсіч ворогу. Ми воюємо за наш дім, а не за вологі мрії свого рабовласника. Їхня поразка – наша ціль. І ми її здобудемо. Слава Україні! Слава! Гуртуймося. Перемога вже близько. Слава Україні! Це вже третій тиждень війни повномасштабної. Про які результати ви можете зараз говорити? Зараз наші ролики забирають ЗМІ по всьому світу. Вони навіть просять робити більше, тому що вони вже заюзали попередні. Якщо порахувати в загальному, тобто в нас більше 5 тисяч креативів вже зроблено і запущено в рекламу. Сотні відео для ЗМІ, а також, якщо зібрати взагалі всі перегляди, це буде більше 20 мільйонів переглядів в загальному. Чи є потреба зараз ще у людях, у волонтерах? Якщо так, то за якими напрямками? І розкажіть, будь ласка, глядачам, як вони можуть долучитися до формування? Найбільше нам потрібні це сценаристи та режисери монтажу, так як Україна зараз потребує підтримуючого контенту, контенту, який підіймає дух. Тому потреба є в таких спеціалістах. Взагалі в нас відбувається система таким чином, що у нас є стратеги, які знаходять зараз больову точку і те, що потрібно ЗМІ та людям. Потім це все передається організаторам, і вони вже передаються генераторам ідей, підшукують матеріал і передають по різних чатах. Тобто це ілюстратори, які малюють креативи, режисери монтажу, сценаристи, копірайтери. І в результаті ми отримуємо готове відео або креатив, яке передаємо на рекламу або для ЗМІ. Зараз можна долучитись, звісно, можна долучитись за посиланням в описі до відео, також можна долучитися безпосередньо, написавши в Телеграмі «Відеоматика Академі», і там можна знайти наші креативні сили України. Плануєте продовжувати роботу після перемоги? Так, звісно, ми як ЗСУ. ЗСУ, навіть коли немає війни, все одно веде свою роботу, так і ми. Ми креативні сили України, ми вже запускаємо новий проект. Це 30 днів сили. Там ми будемо розбирати і допомагати людям відновитися, війти в роботу, тому що зараз Україна потребує вкладень, потребує підтримки економіки. І ми вже працюємо над тим, щоб залучати міжнародні компанії, які будуть співпрацювати з нашими людьми, які втратили роботу, з нашими
нашими креативними силами. І людям потрібно відновитись, набрати сил. І ми запускаємо проект, щоб вони могли це зробити. Хмельничан багато жителів області. На рахунок цього, на жаль, вам не скажу. Знаю, що мої друзі також долучились. Я навіть побачила в креативних силах України тих, кого не бачила декілька років вживу, і взагалі забула, що я знайома з такими людьми. На рахунок Хмельницького не можу сказати, так як ми не ведемо статистику по містах. Впевнена, що серед 34 тисяч людей є люди з Хмельницького, при тому багато людей, знайомих моїх, які вже переїхали в Хмельницький з гарячих точок, і вони також залучені, тому я думаю, що є люди. Дякую. Єднаємося заради перемоги.